За ініціативою гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Допомогти вижити». Ми поставили дітям прості запитання. Що робити, якщо людина залишилася без дому і сім'ї? Статим другом. Якийсь одяг приносити. Приложити якусь вкусняшку. Хто має цим людям допомагати? Зрослі. Це може бути любой. Всі люди, які є на землі. Більше 500 тисяч дітей за лінією зіткнення потребують допомоги. Діти розуміють. А ви? На новий пункт перепуску в Новотроїцькому прибула подвоєна колона гуманітарного рейсу Ріната Ахметова. Саме там відтепер відбуватиметься митне оформлення гуманітарної допомоги. Раніше це робили поблизу Волновахи. Штаб запровадив новий графік руху колон. Докладніше у сюжеті. 108-ма колона з гуманітарною допомогою штабу Ріната Ахметова вранці виїжджає з Дніпропетровська. Для Сергія це не перша поїздка. Водій доправляє допомогу мешканцям Донбасу вже майже рік. Їдемо в Донецьк, настроєння бодре. Веземо гуманітарний рух населенню. В частности, подсолнечное масло. Обычно в 6-7 в это время. То есть пока чем меньше транспорта, тем для нас лучше. У жовтні штаб Ріната Ахметова змінив схему відправлення гуманітарних рейсів до Донецька. Тепер автоколони з 25-30 фур вирушають з Дніпропетровська двома частинами. Перша зупиняється на ночівлю у Волновасі, друга виїжджає з Дніпропетровська наступного ранку. Обидві колони разом протягом дня проходять митницю, не створюючи черг. Спочатку загружають нас, да, всю ночь грузят нас, потом выдают документы, мы расписываем, потом собираемся здесь и потом едем вместе. Нова схема доправлення гуманітарної допомоги пов'язана зі скороченням світлового дня і змінами в роботі пунктів перепуску. В связи с тем, что контрольно-пропускные пункты перешли на зимний график работы, в штабе Рината Ахметова изменен принцип и подход в формировании колонн с доставкой гуманитарной помощи. В нашем случае мы увеличили количество автомобилей в колонне в два раза, и доставка колонн до линии соприкосновения будет осуществляться в два этапа. Зміни в графіку доправлення допомоги штабу Ріната Ахметова спричинені також потребою координації дій із Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Ця добродійна організація відновила доставлення гуманітарної допомоги на Донбас. По підговорительній договоренності з гуманітарним штабом Ріната Ахметова було проведено розподілення дней неділі по хранінню грузів через КПП для збільшення заторів на контрольно-пропускних пунктах. Дві автоколони гуманітарного рейсу Ріната Ахметова і та, що виїхала з Дніпропетровська вранці, і та, що зупиняється на ночівлю у Волновасі, проходять митне оформлення на новому пункті перепуску в селищі Новотроїцькому. Ця подвоєна колона привезе до Донецька 540 тонн продуктів, з яких сформують 80 тисяч наборів виживання для мирних мешканців за лінією зіткнення. Тетяна Блінова, Анастасія Галкіна, Володимир Конопля. Деталі.